Було утром в районі 5-ї години. Противник спробував провести штурмові дії на наші позиції за підтримкою 2 танків і 5 броньованих машин БТР і БМП. Намагався проїхати наші так заміновані території. Єдине, що спасає від броні, так, від масової. Якщо одну, там дві ми можемо в полі заганяти, то якщо противник піде масово, то тільки мінування спасає. Все одно танк підорвався, танк зупинився, інші попиталися об'їхати його, БТР підорвався, вся інша колона розвернулася і намагалася втекти. Ці дві залишили артилеристи, там добивали, а колону намагались нас догнати, ну їхали так, що ми їх гнали дуже довго, далеко. На їхнє щастя, не нас догнали. Знищено було танк і БТР. БТР-82А, танк Т-62, наварений там, ну, на ньому була їхня ця вже модна защитна, не знаю, сарай, чи що там на ньому було наварено, ну там за допомогою FPV було його дуже важко знищити, тобто багато було використано, ну, тобто захищений був добре. По особовому складу, по противнику, десь близько 40 військовослужбовців. Ну так, якщо розкинуть по машинах, тобто вони всі були з піхотою, з підбитого БТРа піхота почала тікати, ну, недалеко теж. Піхоту догнали, а інша броня втекла. Мінування було дистанційне, все дистанційне, так що як це територія противника, тобто не контрольована нами, то за допомогою БПЛА, тобто, ну, різними способами, різних БПЛА, ну, все дистанційно мінуємо, ну, всю лінію. Всі підходи, під'їзди, все мінуємо.